24 травня стартував черговий розіграш першості Чернігівської області з футболу. Участь футбольного клубу Прилуки у турнірі була під великим питанням через проблеми із фінансуванням. Але все ж таки, завдяки допомозі всеукраїнського об'єднання Свобода, наші футболісти у чемпіонаті зіграють. Щоправда, цьогоріч лише у першій лізі. Нагадаємо, минулого року ФК Прилуки були учасниками вищої ліги, де посіли останню позицію. Тож старт у дивізіоні рангом нижче є правильним рішенням. І команда матиме змогу здобути необхідний досвід та зігратися між собою. Наразі в чемпіонаті пройшло вже тури у Поєдинку прилуки розписали мирову із Динамо з Ічні 1 1-1. А у другому турі наші гравці на виїзді розгромили штурм з жовтневого з рахунком 0-4. із чотирма пунктами в доробку. ФК прилуки розташувався у верхній частині турнірної таблиці. Цієї суботи на стадіоні супутник відбудеться матч третього туру. Першості у гості до наших футболістів завітає команда Іст -Агро» з Ічні, початок гри о 16-й.